Саме затишний називатиметься новий сквер на розі вулиць Росвиївська, 30 та Митрополита Володимира, 38. Як зазначає Мукачівська міська рада, цей проект буде реалізовано згідно конкурсу бюджету громадських ініціатив. Саме зараз тут підрядна організація завозить будівельні матеріали та проводить їх складування для подальшого монтажу. Все прибрали, спланували площадку, яку ви тепер бачите, і будуть влаштовуватися тротуари. Тротуари будуть з тротуарної плитки, з поребриком, далі будуть влаштовуватися лавочки, світники і світильники будуть стояти. Загальна протяжність тротуарів буде приблизно 500 метрів, площа буде десь приблизно 700 квадратних метрів. Повідомив підрядник також про вартість проєкту та терміни його здачі в експлуатацію. Вартість проєкту приблизно 900 тисяч гривень. Чому кажу приблизно, бо є якісь деталі, нюанси там і так далі, ну десь у цих межах. Термін здачі до середини вересня місяця. Таку ініціативу підтримують і місцеві, бо цим відрізком вулиці раніше страшно було і ходити. Взагалі мукачівці за озеленення та приведення до ладу мукачівських вулиць та нових скверів. Та за умови, якщо роботи, які починають, доводять до кінця. От, до прикладу, сквер по вулиці Духновича мали завершити 30 червня. Тоді під час ремонтних робіт виникли додаткові незаплановані витрати і роботи призупинили. Літо завершується, а добудовувати сквер поки ніхто не збирається. Територія недобудови виглядає так, ніби робітники, які там працювали, в терміновому порядку покидали цей парк, як під час евакуації. Отак сьогодні виглядає сквер по вулиці Духновича. Бруківка є, робітників немає. Бруківка, яку можна було використати, тут на кожному кроці. Та питання справді в тому, чи варто було її класти, адже і той тротуар, який тут поклали, вже починає руйнуватися. А цим пішохідним доріжкам нема ще й року. Нагадаємо, реконструкція цього парку платникам податків Мукачева обходиться поки що в майже 5 мільйонів гривень. У мене таке відчуття, що одне будується, друге руйнується. Пані Любов каже, ходить цими тротуарами майже кожного дня та таким станом речей не задоволена. Ми гуляємо, да, мені не подобається. І робота почалася минулого року, вона, по-моєму, осінній час такий. Не завершилася, вроді погода, все є для цього, щоб завершити. Коштів, мабуть, немає, я ж не знаю. Да, не подобається. І що далі? Знову чекають осені. Не знаю. Щось будується, викладається, правда ж, якийсь малюнок чи якась схема того всього, що це тут буде. Як воно в кінцевому результаті має виглядати, правда? Якийсь дизайн викладається для нас, для людей, щоб ми мали бачити, що це будується. Нічого ніде не бачу взагалі. Нагадуємо, цей сквер будують за кошти платників податків. Сьогодні тут відпочивати не дуже зручно, бо він недобудований. Але у нього з'явилося зовсім неочікуване інше призначення. Тут сьогодні ростуть кабачки.